За прогнозами синоптиків, найближчі три дні на Хмельниччині все ще утримується спекотна погода. Утім, як прогнозує український гідрометеоцентр, у п'ятницю, суботу та неділю можливі короткочасні локальні дощі та навіть грози. Температура повітря триматиметься на позначках плюс 29, плюс 31 удень, вночі опускатиметься до плюс 20. Як прогнозують синоптики, спека ще тиснутиме, але недовго. Вже з наступного тижня до нас почне заходити свіже повітря, а спека відступатиме. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.